комітету з'явився анонімний лист прокурорів, які скаржаться на те, що зараз відбувається в Генпрокуратурі, переатестація. Кажуть, що переатестація в кінці вересня спрямована на створення, цитую, контрольованого стаду на службі в генпрокурора Рябошапки. Не думайте, що ви вовки, а ми барани. Прийде час і вас теж пустять під ніж. До членів кадрових комісій звертаються анонімно співробітники Генеральної прокуратури. Як розуміти? Ну, дивіться, по-перше, що в мене руки не дійшли, щоб прочитати лист. Я не читав його. Я новину бачив, але просто фізично ми сьогодні просиділи весь день в поправках до закону про який ми зараз 10.08, який ми обговорювали зараз, да? Але перше, я вам скажу так, якби я знаходився там всередині і так думав, я би це підписав. От коли прокурор боїться поставити підпис, для мене це сигнал. А чого вони бояться? Але логіка в тому, що ви тільки що процитували, вона може бути. Тому що насправді, знову-таки, що зараз відбувається в Генеральній прокуратурі? Зараз всіх вивели за штат, і знову тотальна переатестація. Тобто те саме, що робив... Те саме, що робив Петро Олексійович протягом останніх дивіться, я критикував за це Петра Олексійовича, і буду критикувати за це будь-кого, хто буде тими самими методами робити те саме. Це абсурдна ситуація. Знову-таки, я розумію, що за останні 5 років доруйнували правоохоронну систему. Але ми 5 років всі, я 5 років всі кричав, люди, ми виплеснули з водою дитя. Ми під люстрації, переатестації, ми повиганяли професіоналів середньої ланки, які робили чорну роботу. Послухайте, з прокуратурі з цим трошки легше, але давайте візьмемо співробітників поліції. Що таке для оперативного співробітника мати базу інформаторів в злочинному середовищі? Це річ, яка будується десятиліттями. Не роками, десятиліттями. А їх всіх взяли і викинули. Хороший ти, поганий. Всіх викинули. Разом з ними вони забрали з собою цю базу, нікому її не передали. І сьогодні всі бігають і шукають, як же нам отримати інформацію оперативного характеру із кримінального середовища. А ніяк. Знову 10 років створюєте те, що зламали за один момент. В прокуратурі завжди існувала інституційна пам'ять. Тобто, люди розуміли, як проводити слідчі дії, як правильно фіксувати. От зверніть увагу, але насправді всі звільнені, майже всі звільнені генеральні прокурори залишалися в системі і працювали там в якихось патронатних службах. Знову-таки, це передача досвіду. Така робота, вона потребує фізичного контакту з наставником. Я розумію, що серед цих людей багато було корупціонерів. Я розумію, що система прогнила. Нема питань. Але треба індивідуальної відповідальності. Я би був за те перший, щоб одного, другого, третього, якщо по них доведено, що вони приймали участь в корупційних або якихось інших незаконних діях, щоб їх звільнили, і не просто звільнили, а щоб їх передали під відповідну відповідальність. Якщо вони напрацювали на кримінальну відповідальність, окей, але не так, що весь відділ взяли, вигнали, а потім кажуть, а тепер ми будемо набирати лояльних. Так воно не працює. Ми тоді знову отримаємо проблему через рік, 1,5-2. Тому я би радив Генеральному прокурору, якщо дійсно відбувається все саме в такий спосіб, незважаючи на те, чи є листи прокурорів, чи нема, чи вони побоялися це підписати, чи не побоялися, але все-таки займатися, насправді, селекційна робота, селекційна. Це ж селекція, відбирати кращих, як кажуть, по крупіце, по одному, шукати оці діаманти всередині і потрошку їх вирощувати. Це кропітка робота. Не так, що я прийшов, сокирою помахав направо-наліво, всіх вигнав, нікого не набрав, знов набрав хлопців, які мало того, що не мають знань, вони ще й досвіду не мають. Той, хоч який був, він хоч досвід мав, він хоч розумів, як правильно складати протокол допиту. А все інше не працює. Просто, знаєте, ми під цим гаслом нових облич, які нічого не знають, які нічого не вміють. Давайте ми візьмемо, от як мені кажуть, давайте ми візьмемо краще того, що не вміє, але щоб він був чесним. Це мені нагадує матроса Железняка.
Це мені нагадує 17-й рік більшовики, коли вони всі казали, всі царські, значить, чиновники, вони всі погані, ми їх всіх... Пам'ятаєте класичний твір «Собаче серце»? Ну, мені це все нагадує Шарікова, очистку, і ми їх душили. Так, а хто Шаріков? Сьогоднішня колективна система поки що так виглядає. Попередня система виглядала в такий самий спосіб, але у Петра Олексійовича він був хитріший. Ми їх душили, але немножко зарабатували. Тобто це була ідеологія Петра Олексійовича. Але поки що виглядає, що нічого не змінилось. Я ще раз підкреслюю, дай Боже, щоб я би дуже хотів помилятися, я би дуже хотів, знаєте, щоб це, як казав інший класичний персонаж, що це просто головокруження від успіхів.